В Харкові прямо під час фашистського прильоту загинув чоловік, який вже вдруге в житті зустрічається з фашистським терором, але вже не з заходу планети, не з заходу Європи, а зі сходу. Це 96-річний Борис Романченко, який був в'язнем концтаборів Бухенвальд, концтабору Пенемюнде, Дортмітельбау та Берген-Бельзен, вибачте. Німецькі табори, концтабори він пережив, але не вижив під час нападів російських окупантів. Звільнили від нацистського гніту.